Доброго вечора, шановні друзі. Знову вітаю вас на своєму каналі. Ну і мову поведемо сьогодні про вишивку. Навіть не про вишивку, а про саму техніку вишивки, бо мені часто поступає багато запитань від вас. А як таку техніку виконувати, або таку техніку виконувати, а чому така техніка є в космаській вишивці, а як закріплювати нитку і таке інше. Отже, прошу подивитися, як це робиться. Щоб правильно закріпити нитку, треба так її засилити в голку, щоб тут виходила така петля. От така петля виходить, і так собі нитку можна посувати. Ну і власне, оцей такий шов по-космацьки називається снурок, цей помаранчевий, він навіть морковний. А літературна його назва називається колосок. Отже, почнемо вишивати колосок. Колосок, щоб вишивати, треба закріпити нитку. Нитку закріплюю я так. Ось так сюди просуваю голку. Просуваю, і тут оцю петлю голку засилюю, засилив, і тоді закріплюю, вона виходить такий вузлик, але кінця нема, гудза нема, і таким чином з цього боку вже можна починати вишивати. Оцей, власне, колосок, снурок. Просилюємо нитку. Отак. Воно йде як хрестик і півхрестика. І витрачається трохи більше ниток. І тоді так шиємо, якби мали шити хрестик. О, ось так, і просилюємо, ну і тепер точно так, якби був хрестик, просилюємо і зверху знову починаємо. О, вийшов ніби хрестик. Тепер тут у ці дві дірочки просилюємо голку. Ось так. Ну і знову так стараємося зробити як хрестик. То в процесі роботи швидко виконується, але я хочу так поволі це виконую, аби ви могли зрозуміти, хто вишиває, знову виходить ось так, як хрестик. І сюди зверху просилюємо. О, і виходить такий по нашому снурок, а політературна назва виходить колосок. І знову так поволі я це буду робити, аби можна зрозуміти. Звісно, то не всі
уловлюю, що я вишиваю лівою рукою, і то тих, хто вишиває правою, то воно не так виглядає трохи. Ну, але я хочу головне мені, щоб ви зрозуміли, як воно має бути. Ось так. Цей колосок є двобічний, він повертається праворуч і повертається ліворуч. А середину ми перекладаємо різними кольорами, починаючи від жовтого, оранжевого, червоного, вишневого, зеленого. І так виходить такий снурок. Дякую, що послухали і може щось навчилися.